Цієї години розпочинаємо із якоїсь бавовни, яка дісталася Енергодару. Там підірвали авто місцевого колаборанта, зрадника ліквідовано. Я нагадаю, що йдеться про місцевого зрадника Євгена Кузьміна, який у минулому був співробітником правоохоронних органів Енергодара. У момент цієї надзвичайної події він перебував за кермом. Обозріватель пише про те, що Євген Кузьмін – це колишній співробітник карного розшуку енергодарського відділу поліції. Йому було 30 років, він активно співпрацював із окупантами. Ну і місцеві партизани вже взяли відповідальність на себе за цей інцидент. Ось таку інформацію маємо станом на зараз. Ну і нагадаю також, що саме час подякувати українським партизанам, які працюють глибоко у тилу окупантів і не дають їм спокійно почуватися, ані рашистам, так, ані тим, хто охоче йде на співпрацю і буквально закликає руський мір на території України.